Понад 16 тисяч запорізьких родин залишилися без електропостачання внаслідок несприятливих погодних умов. Технологічні порушення виникли ввечері 18 січня, повідомила Суспільному телефоном речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко. Станом на 18 годину енергопостачання споживачів Шевченківського району відновлено. Сьогодні «Запоріжжяобленерго» усунуло наслідки вчорашнього пошкодження електрообладнання, що спричинило знеструмлення 2000 абонентів у Шевченківському районі. Також сьогодні, протягом дня, було ще одне відключення, також у Шевченківському районі. Відключалося близько 3000 абонентів, станом на 18 годину їхнє енергопостачання відновлено.